Гарячої води немає, а нарахування є. Ось таку графу в платіжках щомісяця отримує місцева жителька Людмила. Жінка каже, нарахування сплачує справно. Попри те, що централізованого гарячого водопостачання в Запоріжжі немає вже майже 3 роки. Сплачую, а що робити? Бо якщо не сплатиш, в слідуючий місяць буде більше. Абонентська плата нараховується? Нараховується. Я не споживаю гарячу воду, у мене бойлер. Ви платите? Да. Ну, треба, щоб якось люди жили, щось робили. Згідно з рішенням міської ради, централізоване гаряче водопостачання в Запоріжжі припинили ще з літа 2022 року. Звідки ж тоді беруться нарахування за абонентську плату, на послугу якої не існує? Директорка зі збуту міських теплових мереж Анна Юдіна пояснює, ці суми – заборгованість ще з того періоду, коли гаряче водопостачання здійснювалось. У першому стовпчику вказана заборгованість на початок періоду, у останньому – на кінець періоду. Нараховано у нас по середині. І ось ми бачимо, що рахунок за грудень 2023 року, але гаряче водопостачання, функціонування, абонентська плата по нулях відсутня. Але у споживача є заборгованість, тому ми бачимо тут суму заборгованості. Поки споживач не сплатить, ця заборгованість буде. У разі сплати буде взагалі відсутні ці строки. Анастасія Потапенко, Андрій Варіонов, Владислав Киящук, Суспільне, новини Запоріжжя. Функціонування гарячої води.